А розкажіть, як ви його відпустили? Ну, так. Я не знаю. Як? Він собі сам надумав і поїхав. Сам так вирішив таке собі, зробив собі таке, я навіть не знаю, як сказати. Дорішив і поїхав. Скільки часу він вже там? І 2,5 місяці. І як ці дні, місяці проходили для вас? І дуже тяжко, дуже сумно, дуже тяжко переживали. Але Бозя добрий і нас оберіг, нашого тата. Все, йдемо зустрічати? Так.